Англій, знаєш, я що подивився, щойно заставку, яка була, і одразу видно, що ми з тобою танцюючі, ведучі, Ось тобто стільки ми, ми розібралися, але потрібно ще буде розібратися в економічній складовій Україні. Тобто, що ми здобули, те, що ми не здобули, що добре, що погано. Правда, взагалі зараз такий період, що всі підбивають свої підсумки, що встигли зробити за цей рік, а що потрібно планувати нам наступний. І давайте все ж таки розберемося з нашою Україною. Сьогодні нашу ранкову студію завітав наш улюблений ранковий гість Ігор Чаленко, економіст. Доброго ранку. Доброго ранку, трішки такою римою, і знаєте, раді, те, що ви знову завітали до нас, і маємо до вас декілька таких запитань, які цікавлять. І нас всіх можливо знаєте, десь так чули, десь так щось бачили. Проте треба детальніше вже підсумувати. Давайте Чим, наприклад, цей рік для України в економічному плані був позитивним. Чи можемо розібратися на певні сфери, і в цих сферах вже так теж походити, зрозуміти? Ну, дивіться, якщо говорити про позитив, по-перше, наша економіка росла, росла звичайно, не такими темпами, як планувалося в кінці минулого року. Там було плюс 4,6% ВВП, а зараз ми виходимо десь на 3,1%. Але тим не менш, виходячи з тими викликами, які були. Це доволі непоганий результат, говоримо про позитив. Зверніть увагу. Сьогодні Україна продовжує нарощувати свою експортну потужність, відновлюється споживчий ринок. Люди почали купляти. От, наприклад, виходить там той бюджет, який вже прийнятий, і є відповідна там пояснювальна записка до того бюджету, де уряд прямо пише, що. Основним драйвером росту української економіки є споживчий ринок. Тобто, це говорить про те, що люди своїми грошенятами, своїми покупками, в тому числі і до новорічних свят, просто піднімають внутрішню економіку. Це mm -hmm. говорить про те, що основний потенціал сьогодні є всередині країни. А, звичайно, звичайно. Е, є питання сьогодні, та ми маємо розуміти, що є певний тиск вартості енергоносіїв, те, що відбувається, але тим не менше, в нинішніх умовах ми змогли, знаєте, це і велике будівництво те, що було. Президент, от ми бачили недавно, була там прес-конференція і презентація, сказав, що на тисячу кілометрів доріг зробили більше, ніж навіть планували. Це ж говорить про те, що. В інфраструктуру подовжують вкладати, не дивлячись на те, що нам і борги треба віддавати, у нас і тиск іде, і далі і по коронавірусу, що треба вкладати відповідно в медиків в лікування і так далі. А, звичайно, казати, що все ідеально не можна сьогодні. Але тим не менше, що 2021 рік це от дійсно постковідний, коли ми починаємо виходити з цього депресняка, це дійсно так. Але а, знаєте, так. Я хотів би якраз запитати, чи він цей рік був фінансово успішним, чи все ж таки можливо не дотягнули. Ну, дивіться, проблема сьогодні в тому, що хочеться завжди більше. Хочеться завжди більше, але зверніть увагу там курс долара mm -hmm. протягом року він був, долар коштував на півтори гривні менше, ніж планували. Тобто, у нас є сильна гривня. А ми знаємо, що люди дуже сильно відчувають відповідно курс долара. Другий момент розпочався великий ріст цін на нерухомість. Чому це відбувається? Тому що почала загалом відновлюватися економіка, у людей з'явились вільні кошти, і люди почали активніше використовувати нерухомість як інвестицію. Тобто, звичайно, хто там відкладає кошти собі на ту ту ж квартиру, для нього це не дуже позитивно. Але тим не менше, такі фактори опосередковані вони показують, що в принципі, в принципі, а, знаєте, дно пройдено. Тобто, ми вже нарешті з нашими ластами, з нашими аквалангами почали потроху на нагору. Тобто, тенденція показує, що в майбутньому буде ще краще, правильно? Чи а, якщо буде так само дивіться Дуже багато ризиків, дійсно дуже багато ризиків. З однієї сторони, якщо брати державу там звітує, наприклад, там у нас перевиконання там бюджету по дохідній частині там 46 мільярдів гривень. Непогано непогано. Але з'являються нові виклики. От ті ж самі енергоносії, про які ми говоримо uh -huh. тут, бац, ціну газу там на спотовому ринку, там дві тисячі доларів за тисячу кубометрів. А ці гроші десь сьогодні треба брати, щоб Україна не замерзла. Відповідно, на жаль, ми мусимо мусимо тактично гасити отакі пожежі, і через це дійсно, от у нас є там ми не нарахувалися там 1% ВВП, те, що ми хотіли бачити, але тим не менше, рух взятий ті ж самі. Внутрішні облігації сьогодні продовжують цінуватися нерезидентами. тобто, ми, в принципі, йдемо далі. Отримали додаткову допомогу від МВФ, це знову ж таки це один із факторів стабільності, що додатково сьогодні сприяє залученню і іноземних інвестицій і далі. Але зверніть увагу, знову ж таки протягом року у нас фактично ми два рази підвищили мінімальну заробітну плату. Тобто, так. з 1 січня. Було шість тисяч гривень з п'яти тисяч, тобто на двадцять відсотків. В грудні місяці ми підняли до шість з половиною тисяч гривень. Тобто, грубо кажучи, з п'яти тисяч додали ще півтори тисячі. Це мінімальний рівень заробітної плати. Ми дуже швидко звикаємо до хорошого, і у нас вже сьогодні виходить так, що середній і середній рівень заробітної плати, і мінімальний рівень заробітної плати вже вище, наприклад, ніж в Російській Федерації, яка говорить, що в Україні все погано, все тут валиться, там фейл стейт і так далі. Ну, тут ми її зробили і ціни піднялися, якби і трішечки люди через це не помічають. А я ж в тому то й Знаєте, якщо подивитися, наприклад, дійсно у нас інфляція стала більшою за там попередній, дійсно це так, але це знаєте цей фактор. Він завжди супроводжує ріст економіки. от те, що ми сьогодні фактично йдемо в 10%, я не вважаю це поганим. Наприклад, НБУ він ставить собі, щоб досягти інфляції на рівні 5%. Тобто, якщо пояснити наприклад зараз телеглядачам, те, що у нас підвищився рівень мінімальної плати, піднялися ціни, і цей відсоток не дуже великий, це в принципі добре для економіки. Знову ж таки, ріст як соціальних стандартів, так там і мінімальної заробітної плати, і середньої заробітної плати він випереджає рівень інфляції. Uh -huh. Так, на окремі продукти харчування. Там люди заходять, там бачать. Ну, ту ж саму олію, чи яйця, чи цукор. Олія, до речі, впала в ціні. Ну, трошки відкотилася. Я пам'ятаю, зайшов 70 гривень. Ого. А пляшечки стали меншими в літражі. Тобто, було там спочатку літр, потім 920 мл, потім 860 і так далі. Ну так, тобто маркетинг працює. Але я просто хочу сказати, що в принципі, в принципі, принципі, ріст доходів випереджає інфляцію. Це вже позитив. Звичайно, це абсолютно недостатньо, тому що економіка не росте тими темпами, якими ростуть сьогодні відповідно соцстандарти. Тому я думаю, що на наступний рік завдань буде набагато більше. Питання виключно в тому, чи ми, у нас в країні буде стабільність і буде цьому сприяти, чи скільки у нас буде додаткових обмежень через ковід, ми не знаємо, в принципі, зараз бачимо, інтенсифікувалися. Боротьба з ковідом, що стосується, відповідно, і вакцинації, а це, відповідно, вже дає певний фактор розуміння, що не буде зупинятися далі економіка. Знову ж таки, ця Вовина тисяча, яка зараз роздається. Підіть зараз в кінотеатри, в цирки, ще кудись все забите. Люди пішли. Активно використовувати ці кошти, а це знову ж таки додатковий фактор підтримки. Тому хотілося б, щоб це таки 22-й рік був кращий, ніж цей, але я не вважаю, що цей рік був, як казав пан Сліпаков у своїй відомій пісні, це, це був тяжолий год. Це був важкий рік, але не настільки поганий. Ну навіть те, що споглядали, наприклад, е рекордно, якось нас виріс рівень ВВП. Тобто, те, що коли там підводили вже дані, зводили статистику. Але от я чула про ту інформацію, що. Е ми наче намагаємося розрухати внутрішній ринок, проте це неправильна ну, якби неправильна ціль. Краще все ж таки орієнтуватися а, на експорт, і у нас експорт за цей час також виріс на 12%, якщо не помиляюся. Тобто, що ми намагаємося вкладати гроші в дороги, в нові, щось в внутрішнє саме, якби роботу нашої країни, проте це неправильно краще позакривати наші кредити, наші борги. А ми борги, що найцікавіше, ми. Свої борги віддаємо uh -huh. так, як було заплановано. Навіть не допустивши навіть технічного дефолту, чим нас лякали низка там економістів. І це дивлячись на те, що якраз ці роки йде найбільше навантаження. Тобто Україна виконує взяття на себе зобов'язання. А те, що ви говорите, що не вкладати там в дороги, вибачте, це все взаємопов'язано. Тому що ми ж хочемо створювати тут підприємства з високою доданою вартістю. І, відповідно, ми маємо вкладатися в дороги, це і транзитний потенціал, це і туристичний потенціал. Зараз там прийняті закони про індустріальні парки, там, скоро там Вільнять відповідних там, інвесторів на 10 років, там, від низки податків. Тобто сьогодні все робиться для того, щоб дійсно виробляти тут продукцію, яка в тому числі активно йтиме на експорт. Але ж та продукція, яка йтиме на експорт, але вироблена на наших підприємствах. Люди отримуватимуть зарплату, вищу зарплату, і вони витрачатимуть її на внутрішньому ринку. Тобто, це йде взаємопов'язано, матимемо мультиплікаційний цей ефект. І я думаю, що питання виключно стоїть в тому, скільки в нас є часу, і які в нас будуть додаткові зовнішні виклики. Я сподіваюся, що ті військові виклики, які зараз є, вони все-таки не будуть реалізовані, і це дасть можливість Україні в подальшому активно розвиватися економічно. От ми говоримо про індустріальність, про дороги. Хотілося ще поговорити про ресурси, які у нас є. І... Так скажемо, що економічний паспорт ввели. Що це таке, поки що трішки невелика таємниця. Ось і як воно буде реалізовуватися, і що це дасть нам в майбутньому. Ну його ще поки не запровадилася. Ініціатива але... в Верховній Раді. А от але очевидно, що вона буде запроваджена. Додатково і з економічним паспортом українця сьогодні так само перебуває законопроект про обов'язкове пенсійне накопичувальне забезпечення. І ці дві ініціативи будуть запускатися, якщо все буде Нормально з 2023 року а, відповідно, якщо говорити про економічний паспорт українця, то податки з ренти, які сьогодні йдуть в загальний фонд бюджету, а на наступний рік це понад 70 мільярдів, які хочуть зібрати з ренти. А, з 2023 року половина цих коштів почне падати а, дітям, які народилися з 2019 року, а, падати на рахунки. І таким чином накопичуватись до їхнього 18 річчя. Ці кошти не будуть лежати, тобто обесцінюватись. Вони очевидно будуть проіндексовуватись. Ці кошти будуть додатково вкладатись в інфраструктурні проекти, в проекти, де можна заробити, в там фонди різні акції. Тобто, все залежатиме від того, там де дійсно можна отримати прибуток, і відповідно, щоб людина могла отримати там сьогодні, там, за підрахунками, це там від 6 до 10 тисяч доларів, там буде в 37-му році. І то це не якась стеля. Там деякі оптимісти кажуть, що там і за 20 тисяч доларів. Все залежатиме від ефективності власне роботи в цього фонду майбутніх поколінь. А з іншої сторони матимемо відповідно накопичувальну пенсійну систему, яка запроваджуватиметься так само з 2023 року, почне де люди більше не будуть платити з цих 22% ЄСВ, які йдуть, а просто 1% буде. Іти інші цілі а, в на пенсійне казначейство, і а, додатково до цього відсотка таку ж саму суму буде вкладати держава з держбюджету, і таким чином знову ж таки по аналогії накопичувати і ці кошти, щоб вони не обесцінювалися, так само кудись вкладатися. А, єдиний нюанс, єдиний нюанс в цій всій системі, що а, буде активно залучатися державний бюджет. Для накопичення і компенсації е, тих дірок, які будуть формуватися на початку, це 100 мільярдів гривень приблизно десь по економічному паспорту українця і по накопичувальній системі, якщо говорити по 2023 року. Але десь взяти 100 мільярдів. От і тут ми згадуємо те, що Україна віддає свої борги. Нарешті нарешті кривулька е, навантаження на державний бюджет буде спадати донизу. Ну не сильно, звичайно, але буде йти донизу. І таким чином я думаю, що через рік. Власне, ми зможемо просто, грубо кажучи, ці кошти, які у нас йшли на боргові зобов'язання частину те, що вивільниться, ми зможемо їх кинути на пенсійне забезпечення додатково і на економічний паспорт українця, в принципі, тут може все зростися. Питання я ж кажу, виключно в тому наскільки ефективно будуть цими коштами далі розпоряджатись. А тут можете я одразу до вас, як до спеціаліста, поставити запитання? Чи можемо ми так поговорити? От 22-й рік, на вашу думку, на що потрібно все ж таки націлювати більшу свою увагу? От, наприклад, ну мене була так, думка про те, що я там читала в інтернеті, шукала якусь інформацію про те, що хтось каже, що внутрішній ринок це була не дуже гарна ідея, на вашу думку, у 2022 році на що треба звертати увагу на експорт, на внутрішній наш стан. Ну що з вашої точки зору потрібно нам підтримувати? На чому краще сказати ну через рік, через два. Я переконаний в тому, що нам треба буде вносити зміни до енергетичного ринку, до ринку газу, до ринку електроенергії, тому, що ті формули, які сьогодні є, роблять нашу промисловість не здатною, тому для того щоб ми і далі могли ефективно працювати. Потрібно буде вносити зміни, наприклад, відв'язуватися від спотової ціни по газу, а те, що сьогодні йде в Нідерландах. Біржа від ціни ТТТФ і активніше залучати відповідно газ внутрішнього видобутку для ціноутворення. Але зрозуміло, буде питання знову ж таки по тарифам для людей, але ми маємо знає, знайти той баланс, де і люди зможуть платити, і держава зможе виплачувати субсидії, і промисловість буде працювати. Цей баланс потрібно знаходити. Слухайте, ну я сподіваюся, що ми його дійсно знайдемо. Олес, тебе ще є якась думка? Так, я хотів би ще запитати саме про якщо говоримо про енергетичну залежність, чи в нас є ресурси, як ви думаєте? Наприклад, я знаю, що в нас досить багато копалень, наприклад, газ той самий. Чому не вкладається у наш, наш видобуток? В наш видобуток, в принципі, вкладається кошти, але звичайно, недостатньо. Є ще низка спротидії, ну, фактично, з, наприклад, органами місцевого самоврядування. Ми бачили протягом останніх п'яти років, там на Полтавщині, наприклад, доволі сильний був супротив розвідувальним різним тим заходам, які там робила Укргазвидобування. Але я думаю, що сьогодні все-таки треба шукати ключ в державно приватному партнерстві. Просто питання. Створення умов для того, щоб приватний інвестор незалежності це внутрішній, це зовнішній, щоб він міг активно співпрацювати з державою, проводити розвідку і вкладати власні кошти в збільшення видобутку того ж газу. На сьогодні у нас виходить із 30 мільярдів кубометрів газу, які ми споживаємо, 20 мільярдів ми видобуваємо. В принципі, цього ну, зрозуміло, що це недостатньо, але це величезний фактор ціну формування. Для того, щоб забезпечити саме доступним газом, ми не будемо говорити там про газ там, за 2900 гривень за 1000 кубометрів, те, що у нас активно там політики говорять. Але цей фактор, наприклад, може без проблем за умови там. Правильної фоформульної ціни там надати газ і по 7 тисяч, і по 8 тисяч, тобто без проблем те, що сьогодні відбувається. Питання сьогодні в тому, виключно, щоб оцей газ, який імпортується, ми його купляли не по спотовим цінам, де у нас тисяча, дві тисячі доларів і так далі, в залежності від світової конюктури, а ми мали двосторонні договори. Тобто ми там домовилися там, за 300-400 доларів за тисячу е, кубометрів за цей газ. Ми за ці кошти цей газ отримували. І просто банально змішали, зробили свій коктейльчик ціновий і дали на ринок. І промисловість задоволена, і люди отримують більш-менш нормальний тариф. І дивіться, якщо все ж таки закінчиться ця постковідна ера, я б сказав, би, ось цей жах. Як ви рахуєте, економіка все ж таки буде ще більше рости, чи все ж таки вона буде йти на рівень там і тому подібне? Треба використовувати той потенціал, який є. Ми його до кінця не використали, тому що за цей період, поки українська економіка зросла на 3,1%, а світова економіка на 5,7%. Тобто ми бачимо, що треба більше рости, треба знаходити більш продуктивні сфери, куди можемо вкладатися. Сфера, IT – непогана, звичайно, тема, але треба дивитися. Там, ті ж самі електромобілі, бачимо, весь світ переходить. Ми маємо величезні поклади літію, які сьогодні там активно не розробляються. Тобто сюди можна вкладатися. Є там низка інших технологій, тобто треба вкладатися в високі технології, і щоб Україна була невід'ємною частиною цього ланцюга виробничого. Тоді все буде прекрасно. Так, ну я сподіваюся, що дійсно ми відомо в цей ланцюги. Будемо такою головною його цепочкою. Все ж таки, такою ланкою, частинкою. Я б сказав би ланку, та, люди могли вкладатися і вірити, що в Україні є потенціал. Відповідно, ми на цьому заробляли. Ось <світ> наші зарплатки, нам сюди податки падають, Україна розвивається, робиться інфраструктура. Люди щасливі, і що відповідно вони мають гроші, які відпочивають. До речі, дороги <світ> зробилися, їсти подорожуйте. Дуже багато класних туристичних є таких. Крапочок на Україні відпочивайте там, буде економіка рости. І ми ж розуміємо, що всередині, якщо в ми їздимо, туризму. це буде просто неймовірно круто, тому що Україна розвивається і скоро вона зробить всім ноги і війде в вісімку найпотужніших держав світу. Так, а ми хочемо подякувати нашому ранковому гостю, Ігорю Чаленко за те, що ви, як завжди, допомагаєте нам розібратися з питаннями економічними. А я вам ще раз дякую за те, що ви переглянули це відео, і я вам обіцяю, що і надалі будемо інформувати вас корисною інформацією. А ви найголовніше завжди бути разом з нами? Залишайте свої вподобайки і пишіть коментарі.